Житловий масив Парус, 9 ранку. Тут на кінцевій бачимо два відновлені автобусні маршрути – 121 і 39. Пасажири чекають на зупинках. Їх небагато. Подібна ситуація і в центрі Дніпра. Водій Микола каже, відновили і 120-й. 7 машин у русі. Проте людей дуже мало. Перший день сьогодні тільки. Може і це ще дає. Люди ще мало знають. Нету взагалі практично людей. Дуже мало. Перший 30 чоловік десь, другий 5 або 7. Пару льготников. Ну, назад 1-2, сейчас центр 2. Потрібно от таке, що відновили маршрути, що? Ну, я думаю, да. Якщо з 22-го ограничення по карантину знімуть, люди почнуть двигатися на роботу, як-то добиратися треба. Не всі водії згодні, що відновлення більшості маршрутів зараз доречне. Який карантин, якщо тут 30 чоловік по сидячці і 2 метри, 3 метри в магазин? Ну, що це за бред? Какой карантин, если они тут рядом сидят 20 сантиметров, а там по 3 метра? Пані Галина стоїть у черзі на 88-й автобус. До цього на роботу добиралася трамваєм. І все одно, каже, зручного для неї маршруту на лінії поки що нема. Якби відкрили 126-ю або 124-ю, тоді було б добре. А так? З 12 травня у Дніпрі відновили усього 39 автобусних маршрутів. 21, 33, 62, 77, 109 рухатимуться за звичайною схемою. А маршрути номер 4, 43, 108, 141А, 141Б, 151Б перевозитимуть пасажирів за схемою, затвердженою на час карантину. Весь перелік ви зараз бачите на своїх екранах. Інформацію можна знайти також на нашому сайті. Відновив рух також весь електротранспорт, окрім метрополітену. Зміни впровадили відповідно до постанови Кабміну від 11 березня про скасування частини обмежувальних заходів. Як і до цього, проїзд можливий лише за наявності спеціального квитка. На зупинці ми зустріли пана Юрія, який не може зайти у салон. Він пенсіонер, не працює і спецквитка відповідно немає, а в центр їздив за пенсією. Жена чекає, у жени перчатки і це. Вона чекає, що я принесу гроші. Вона піде скупитися. А що мені тут, ночувати чи що? Я не знаю. Ну. У жени теж немає пропуска? А ніхто ж не дає нам пропуска. Буває таке, що люди заходять без перепустки, без цієї, просяться? Просять, так. Да, ну що, відказуємо, тому що штрафи великі, без спецпропусків не можна. Чи може безробітна людина отримати спецквиток? Ми змоделювали ситуацію і зателефонували на гарячу лінію міської ради. Добрий день. Мене звати Саша. Я живу на Західному. От мені треба. Я чув там, що транспорт почав ходити. Мені якось треба отримати оцю от перепустку, але справа в тому, що я зараз. Ну, тимчасово без роботи, мене там, ну, скоротили ще там до початку карантину. Мені треба поїхати там на співбесіду. За адресою проспект Сергія Нігояна, 77, знаходиться Новокадетська райрада. Там зараз є центр, додатковий центр видачі спеціальних квитків. Якщо у вас є можливість, зверніться туди, уточніть інформацію. Наскільки нам відомо, пропускні квитки видаються для людей, яким потрібно в лікарню, або через керівників підприємств. За вказівкою рушаємо до Новокадацької районної ради у пункт видачі спеціальних квитків. Тут велика черга. Пані Віра чекає вже годину. Вона має інвалідність. Каже, постійно треба їздити за медикаментами і до лікаря. По всьому місті треба їздити, тому приходиться стояти цією справкою. Вам її гарантовано дадуть? Чи ще? Я не знаю. Не знаю. Я взяла у лікаря справку, тепер жду. Не знаю. Пані Віра додає, видача організована максимально незручно. На її думку, спецквитки мали б видавати безпосередньо на підприємствах. Людина, яка заінтересована в праці, так само і врачі, так само і лікарі з поліклініки повинні були видати нам ці справки. Хто у вас стоять? По 11-го. Ну, это здесь, а, допустим, в центре кто-то сказал, на Ленина в горосполкоме дают, там вообще очереди нет. Ну, это потом на той стороне, на Образцова тоже, так у них пропуска периодически заканчиваются, бланки, они ждут, пока подвезут. Від керуючої справами Новокодацького виконкому Ольги Прудникової ми дізналися. Спецквитки видають ФОПам, керівникам підприємств, людям, які доглядають за хворими, і працівникам структур, що їм дозволили працювати під час карантину. Пенсіонери приходять до нас з довідкою від лікаря, що він потребує постійного лікування. Ми надаємо такі.
А наш вигаданий Саша, на жаль, отримати спецквиток не зможе. Такий випадок, як людина не працює, не передбачено випадок, щоб вона отримувала спецквиток. Інші адреси додаткових пунктів видачі спецквитків ви зараз бачите на екранах. Також за перепусткою можна звернутися безпосередньо у міську раду Дніпра. Георгій Марков, Олександр Височин, новини 9 каналу.